Вважається, що в цей день можна обіймати навіть незнайомих людей. Наша знімальна група перевірила, як ставляться до цього мешканці Дніпра. Ми обіймали перехожих і вітали їх зі святом. Дуже прикольно. Це дуже весело. Ну, це піднімає настроєння, особливо з утра. Ми кожен день обіймаємося. Це як доказано, що потрібно чоловіку 9 днів об'ятий в день. 9 об'ятий в день. Да. Ну, люди діляться теплом, соответственно, у всіх хороше настроєння. Я думаю, це класно. Психологи кажуть, обійми дуже корисні. Вони підвищують рівень ендорфінів і роблять людину щасливою. Це особливо актуально при надшвидкому темпі сучасного життя і постійних стресах. Щоб комфортно почуватися, щодня людина потребує від 4 до 9 обіймів. Дуже важливо обійматися саме тоді, коли... хочется. Часто мы же стесняемся как-то проявлять свои эмоции. У нас такой менталитет, такие условия жизни, что мы очень мало обнимаемся на самом деле. Даже с самыми близкими, там, во взрослом возрасте, если детей еще хоть как-то стараемся обнимать, то своих близких во взрослом возрасте практически нет. Психологи радять не стримувати своїх поривів і частіше обійматися. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».